цікавий кульмінаційний момент настає. Взагалі, я дуже полюбляю, коли поруч зі мною багато гостей, молодих, позитивних, талановитих і ще чоловічого полу. Але красунечка у нас є, яка ще прикрашає. Отож, у нас в студії гурт «Рокі Топ». Я можна вас без прізвищ, а по ім'я? Єлизавета, Данило, Володимир, Ярослав, Євген та Андрій. Доброго ранку, я так буду до вас повертатися, тому що ви задні. Я з вами ще не знайома, тому хочеться вашої історії, як ви створились, коли, що граєте, де виступаєте. Тобто нам все цікаво, будь ласка. Ну, ми почнемо з того, що... Ну, все началось в 2013 году, после того, как я съездил в город Санкт-Петербург, и я познакомился там с интересным человеком, музыкантом, он играет в группе в направлении, вы знаете, в таком контровом, ну, кантри. И вот он мне сказал, ну, Данил, почему бы тебе не создать группу? Я подумал... Действительно, о чем не? Да, да. Я приехал, вот, тогда я учился на третьем курсе музучилища еще, и вот ребята, Вова, Женя, как бы я к ним подошел, ребят, давайте вот сделаем коллектив, поиграем сначала кантри, так, фолк. Ну, мы начали как бы играть, у нас был немного другой состав, и... І наскільки я знаю, у вас дуже успішно все вдається. Ось я дивився вас на Ютубі, так, ваші відео да. набирають. Це лише я нічого не знаю, а то вже і на Ютубі. Так, набирають по декілька тисяч переглядів. І, ну, здається, навіть офіційна група «Канал» з Ельзи, так, ви викладала ваш да, кавер да. На їх пісню до себе в групі. Це дуже приємно, на самом деле, как бы, і обычно фанати «Океана Ельзи», как бы так... очень скептически относятся к каверам, и мы сами были очень удивлены, в особенности наш контрабасист Вова, что ребята лайкают, им нравится и пишут приятные отзывы, что удается как бы передать характер. Мы зараз теж хочемо лайкнути вашу пісню, тож давайте грати. Хорошо. Ну и песня называется, это наша авторская песня, і вона називається «Мрію всі забулись знов». А поки ми почали грати, хто автори? Ви всі разом колективно пишете? Ну, пишу я, как бы, тексти і пісні. Ребята там помогають, да, помогають, помогають. Я думаю, що ти знаєш. Що ти? Молодці, давай. «Мрію всі забулись знов, коли згадав, що таке Yeah.
це було таке бах, бах, класно. Андрюха старається. Бах. Жарти, ну всі молодці, класно, дійсно. Чудова музика, так, слухачі, здається, що зранку, якщо слухачі таку музику, мені здається, цілий день буде фартити тобі. Живчик такий, починається. Так, так. Вам вже достатньо, вже не один рік разом, які плани у вас? Що ви там собі намріяли, що ви втілюєте, на чим? Турне якесь там. Турне. Так, до речі, власне. Пока даже не собирались туда, на самом деле. Ну, как бы мы сейчас вот подготовили программу, собираемся вот в нескольких, ну, по нескольким городам поехать, там, в Одессу, может, в Киев еще съездим тоже, как бы уже договорились. Ваша певица, может, в Киев еще съездим. Да, поэтому, ну, готовимся и параллельно хотим еще вот с Ютубом как бы выкладывать видео, да, каверы. Потом наши песни, как бы, чтобы люди смотрели. Как бы. Охватить всю аудиторию нельзя, как бы вот выступая там человек, вот даже в арт-кафе там 50-60 человек, ну, хочется показывать, ну, масам. Треба більше людей. Дивіться, ви співаєте кавери, і саме пишете, як часто у вас народжується щось нове? І як часто ви взагалі разом зустрічаєте, щось там репетируєте, щось напрацьовуєте? Ну, знаєте, ми після Нового року кожен день зустрічаємося. Да, прям надоєли друг другу. Да, ну... Як плідно, як ви пройшли всі зустрічі? Так, звісно, звісно. Все дуже... Ми зробили квартирник 8-го числа, як би так, вот... Показали нову програму, людям понравилось. Це найголовніше. Да. На найближчий час, можливо, у вас якісь ще квартирники, можете проанонсувати, власне. Ну, зараз ми поїдемо в Одесу, как бы, там, в феврале 7-го числа, а поки в Николаєві ще такого не планували, нічого. Поэтому, ну, в скорому времени, как бы, буде, і ми обов'язково сообщимо. Мені б ще хотілося декілька слів про ваш музичний інструмент. Я як людина далека від музики, але я знаю, як він називається, але все ж таки розкажіть про нього. Ой, це укулеле. Ось я хотіла від вас почути. Що це за такий інструмент? Як гітарка така? Мініграшкова. Це гавайська гітара. Гавайська гітара, на самом деле, я її зараз розкажу вам небольшу історію, как бы. Я очень хотел эту гитарку, эту укулельки, и, к сожалению, я решил все-таки не покупать ее, а собрать своих друзей, у меня как раз был день рождения. Как-то. Чтобы он и придбал. Нет, я решил потратить свои деньги для того, чтобы просто, ну, посидеть, да, с ребятами в своей атмосфере, да, и, к моему удивлению, они мне ее подарили. Подивано. Как бы это было неожиданно, на самом деле, очень приятно. И вот она со мной сейчас. Ну, взагалі такі чудові інструменти, так, да, поєднуються, скажи. Гармонічно дуже. Дуже цікаво. Тож, власне, пропоную щось зараз ще одну пісню, так, прослухати? Так, давайте. Кавер на Окей Нельзе, так? Да-да-да. У нас небагато часу, я вас можу перебити, і ви трішечки тихіше заграєте, і я на вашому фоні попрощаюся, ми всі посміхнемося. Ось, хорошо. Такий добре. Фінал буде у нас артистичний. Так, давайте. Зараз кавер буде, так? Коли зі мною ти, і я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов, і я на небі, мала з одному небі, мила коли з тобою, літаю і знову. Як світанок настає, і як закінчився у
не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить коли зі мною ти. І я на небі, мила моя, на небі, зоря моя, на небі, відколи тебе знайшов. Стає, мов навпаки, теплим таким. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, но на земному небі, мила коли з тобою. Захоплююсь музичними гуртами, кажу, вау, ви, от вам кажу, ну класно, захопили. Спасибо. Бажаю вам літати на небі від щастя, від ваших здійснення мрій, бути популярними на рівні Океана Ельзи, а може бути вище. Так, можливо, ви нові Океана Ельзи. Ну, на жаль, наш час... Що, дійшов до кінця, нам треба завершувати. Дякую всім, хто прийшов. На цій оптимістичній музикальній ноті. На музичній ноті. Сподіваюся, що ви музично проведете остаток свого дня.